Всім привіт! Сьогодні вам зніму відео, як ми зробили таку маленьку реставрацію нашого преса. Це був цей сірий форшит К454, що ми купляли його осінню. Ми, в общем, перебрали спочатку всі ролики на поршні, там підшипники, які передивились, ланцюги попідтягували, підборщик передивились. Потім ще направляючи ці тюкозатримувачі і провели смазку всіх вузлів. І тоді вже була пізня осінь і красити ми не стали. Тому покрасили лише тепер. От такий у нас вийшло. Підібрали ми колір такий самий, як у нас комбайн. Зелений з жовтим. І от такий вийшов прес. Зараз вам покажу огляд. Доробили також електрику. Гідравліку, тут же була тільки шланг. Провели тут. Взяли та в Киргизстані зробили граблини на пружинах і відповідно з'єднали зразу дві боковини жатки, трубу. Бо тут було до цієї труби і йшли граблини, і підпорщик був незалежно боковинки одна від одної, і воно їх на розрив деколи розтягувало. Ми зробили так, як в Киргизстан пресі. Саму граблинку з'єднали боковинки. І тут теж є такий підпружинений, тому що тут механізм подачі. Стоять такі зуби і ці ножі закидають, а ті поперечні подають. І далі там пресувальна камера, так як всіх. Так. Тут ще плюс є така, закидається боковинка, коли треба під більший волок. Так, додали світло. І відповідно ще фару ззаді, щоб воно нам підсвічувало, коли тюки. Також перекинули оці регулювальні вниз лижі, коли ми тюкуємо на поле. Якщо будемо тюкувати на прицеп, тоді треба їх перекидати на оборот і додати такий лоток. Так, це по освітленню. Це у нас по смазці преса схема і відповідно його дані. Не хоче фокус. Так, кому треба, прочитайте на паузу. І додали механічний щотчик тюків. Він у нас від голок задіяний, підпружинений. І зразу буде щитати і можна анульовувати. Тут поставили захист, закрили кришку, там ролики і поршень регулюється. І відповідно там позмащували всі вузли. Колеса поки що такі, там побачимо. Добре, далі вам покажу, як ми його ремонтували. Також переробили тут такий штопор, оскільки тут поворот на сам дишель згинається на осі. Тут невелико палець підіймає цим рычагом. Зараз я одну руку не зроблю. Отут цей штирок підтримує
рукоятку. І коли трактор їде вперед, палець звільнений, відповідно одразу стягує штирок, палець опускається вниз і перекидається на робоче положення. Аж туди. Відповідно, коли обратно з робочого в транспортне, цей штирок буде на цьому упорі. І коли будете їхати в задню сторону, в транспортну, цей штирок зіскочить, палець подасть автоматично і потім заскочить автоматично защолка. Ось такий простий механізм. Можна просто вручну комусь піддержати, але якщо, щоб не виходити з кабіни за щораз, ми тут зробили такий фіксатор для пальця. Ось така конструкція. Також взяли ми для преса ґрунт, дніпровська вагонка, він у нас світло-сірий. Також цей дніпровська вагонка взяли фарбу. Це у нас є 201 код. Це є джунгіровська, темно-зелена. Минулого року ми красили темно-зеленим культиватори, плуги, трошки не той колір вгадали. Цього року ми взяли кращу. Ось це брали в Дніпрі. Ось така фарба. По якості ми задоволені, вона довго тримає стійкість. Плюс в них зразу брали дніпровська вагонка розчинник. Ось такий. Також 650 розчинник, це вже в автомобільному магазині докупляли. І такий малярний скотч. І також брали затверджувач. Ось такої фірми. Це вже окремо докупляли. Будемо красити. Нам треба жатку підкрасити в комбайні і прес покрасити. Так що далі покажу їх сайт. Побачите. Дякую Дніпровська вагонка за якісну фарбу. Покажу сайт Дніпровської вагонки. Фарба Дніпрком. Так, тут у нас чіткість не хоче. Краска. Різні види красок. По іржі покраска, по глянцю. І зразу можна підібрати там молоткова покраска, антикорозійна і розтворитель також. Так що телефон ще раз вам покажу. Ось вам телефон. Ось тут ми завжди беремо фарбу. І набагато дешевше, ніж купляти по літрі великими об'ємами. Там 2,5 кілограмові, набагато 2,5 кілограмові набагато дешевше, ніж купляти по літрі. Ось тут. Дякую. Так, ґрунтовка, вагонка, розчинник теж і затверджувач. 1 до 3. 1 розчинник, 2 ґрунтовки і четвертинку затверджувача. І деколи цього розчинника додаємо. Потім проціджуємо в краскопульт. Так, фарба Дніпровська вагонка зелена. Номер 601. Я додавлю фотографії з кодами кольорів. Взяли ми чисту тару. Розчинник теж Дніпровська вагонка. Вчора ми ґрунтували, якраз його ще в нас є. І затверджувач
От даємо третю частину розчинника, 2 частини фарби, розколочуємо, плюс затверджувач процентів 20-15 десь так. Грунтовку вже ми зробили, зараз фарбу. Так, отака у нас консистенція, капельок за секунду там має капати. Хоча камера здається, що світло зелене, насправді вона в тіні темно-зелена. І потім, коли заправимо, тоді зразу ще дамо затверджувач. Потім зніму, як покрашу.